18 січня в Ірпінському міському суді призначили засідання по справі Бучанського Межигір'я за нововиявленими обставинами. О 9 ранку на території суду зібрались сотні мешканців Бучі та представники обох сторін. Пробратися в приміщення було надзвичайно важко, у коридорах тисняву створили десятки людей. Втім, засідання так і не відбулося, його вкотре перенесли. Розгляд справи «Червоні під головуванням» судді Карабаса не відбудеться, оскільки суддя перебуває в нарадчій кімнаті. Нагадаємо, боротьба між Генпрокуратурою та родиною Калетніків триває вже четвертий рік. Ще у 2014 році скасували рішення Бучанської міськради щодо переведення 890 гектарів землі під житлову забудову, до яких належить і 14 гектарів Калетніка та його родичів. Представник Бучанської міської ради у суді зазначає, від такого рішення потерпає і місто, і його мешканці. Люди не можуть приватизувати свою землю. Органи Держгеокадастру відмовляють в приватизації, посилаючи, що рішенням Ірпінського міського суду встановлено, що це ліс. Тому Бучанська міська рада з самого початку, самого першого дня заперечувала проти цього позову прокуратури. Позиція прокуратури по цій справі залишається незмінною. В її представників свої аргументи. Ми підтримуємо попереднє рішення судів, якими визнано протиправні дії Бучанської міської ради щодо зміни цільового призначення лісових земель та на передачу їх у власність. Громадянину на даний час власником є громадянка, 14 гектарів. Серед мешканців міста, які прийшли підтримати Бучанську міську раду, багато учасників АТО. Вони пояснюють, через цю довготривалу справу земельні питання родин загиблих героїв залишаються невирішеними. Рішеннями сесії Бучанської міськради було виділено 10 ділянок сім'ям загиблих героїв, з них одну ділянку ветерану АТО, який отримав на війні інвалідність. Всі документи в порядку, дозвола на оформлення є, вся техдокументація готова, але кадастр вважає, що це землі 890 гектар, не пояснюючи, чого їхні сусіди вже почали будівництво в межах цих ділянок. І зараз я хочу на весь світ закричати, що притісняють права дружин загиблих. Ми прийшли зараз тут без маніпулювань висловити свою точку зору за те, щоб наші сім'ї, сім'ї наших побратимів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, в кінці кінців могли забезпечити себе, дякуючи там рішенням міської ради, депутатів, отримавши цю землю, чи її реалізувати, там продати, чи там починати щось будувати. До суду мешканці міста прийшли з плакатами з хештегом 890. На них вказані об'єкти інфраструктури в місті Буча, які суддя Мікулін не побачив. Вони вважають його рішення несправедливим. Це просто юридичний колапс, я вважаю, те, що зараз відбувається. Я прийшла сюди підтримати, я за справедливість, за вірне рішення суду. Має перемагати здоровий глузд. І ми приїхали підтримати, знову відкладається, незрозуміло, по якій причині, людей багато, хтось з роботи, хтось просто, можливо, свій час витрачаєш підтримати, бо хочеться на тому поставити крапку. Серед громадськості були і ті, хто підтримує дії прокуратури. Мене ця ситуація не влаштовує. За того я прийшов висказати свою позицію разом з однодумцями, підтримати все ж таки дії прокуратури. Згодом громада Бучі зініціювала зустріч з головою Ірпінського суду. Вони вимагали пояснень, чому судове засідання вкотре переносять. Я не можу сказати, що не розглядалися слідчі дії. Все, що я можу сказати. Ви ж розумієте, що кожен суддя дійсно планує свій робочий день. Тобто на сьогодні дійсно, не буде? Точно. Сьогодні не буде, тому що вона до цього часу ще в нарадчій кімнаті. Коли вона перенесе розгляд справи, ви всі дізнаєтесь обов'язково з сайту. Представник Бучанської міської ради зазначає, що вони надали всі докази, які мають довести, що Буча – це не ліс. Тож вони і надалі будуть вимагати об'єктивного розгляду справи. Ми, власне, готові йти до кінця і відстоювати право територіальної громади на своє існування. Тому що фактично рішення Мікуліна було заперечено існування міста Буча. Нагадаємо, на території міста, до якої входять ці самі 890 гектарів, знаходяться сотні об'єктів. Серед них медичні заклади, школи, садочки, адміністративні установи, підприємства та будинки, та навіть три храми. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».